Є повідомлення від речника повітряних сил. А полковник Юрій Гнат каже про те, що зафіксовано активність дального російського бомбардувальника Ту-22М3. Літає в Курській області, постійно змінюючи напрямок. Тож в регіонах, які можуть опинитися в зоні ураження озброєнням цього бомбардувальника. А до речі, він є носієм ракет Х-22, дальність ураження до 600 кілометрів. І оголошено повітряну тривогу.